хутро виходить із моди. Від шуб будь-якого виду вже відмовляються відомі дизайнери, натомість все частіше розробляють одяг з інших матеріалів. Нічим зовні не гірших за омріяними усіма жінками, як то кажуть, норком шиншило або соболя. Модне гуру світ цього активно підтримують зоозахисники, адже аби пошити одну хутряну одежину, доводиться вбити не одну тварину. Якщо ви вже почали відкладати гроші на зимові обнови, то, можливо, наш сюжет змусить вас змінити своє рішення. Шуба – предмет розкоші і багатства, або прикрий пережиток минулого. Ще не так давно хутряний бізнес у світі успішно процвітав. Шокуючими стали останні новини від головних світових брендів. Сучасні технології дозволяють їм більше не використовувати натуральне хутро, адже існують не менш якісні аналоги цього матеріалу. Армані, Хьюго Бос, Гуччі – це далеко не весь список відомих модних будинків, які відмовилися від хутра. Відтепер екошкіра – це не тільки турбота про природу і братів менших, а й модні тенденції в українському світі моди. Щонайменше 6 відомих брендів вже не використовують хутро у своїх колекціях. Перші країни, які ввели заборону на діяльність хутряних звіроферм – Великобританія у 2000 році та Австрія в 2004-му. Слідом за ними приєдналися Нідерланди, Хорватія, Словенія, Боснія і Герцеговина, Сербія і Македонія. На даний час законопроекти, які забороняють звірівництво, обговорюються в парламентах Чехії, Бельгії та Люксембурзі. Звіроферми, де утримуються лиси та шиншили, вже заборонені і не діють в Німеччині. Сьогодні відмова від носіння хутра – вчинок, який показує наше етичне ставлення до тварини, усвідомлений підхід до споживання. Купуючи хутряні та шкіряні вироби, ми спонсоруємо вбивство тварин, що завдає сильної шкоди навколишньому світу. Варто лише замислитися, щоб отримати одну шубу, вбивають до 500 білок, 200 шиншил, близько 140 горностаїв, 90 соболів та 50 норок, а ще близько 30 опосумів, кішок, бобрів, лисиць, єнотів, кроликів та скунців. Для отримання хутра тварин відловлюють капканами, які змикаються на їх лапах, морді, хвості, дроблячи кістки, м'язи і викликаючи нестерпний біль. На звірофермах тварин тримають у підвішеній клітці з гратчастою підлогою, яка ріже їм лапи. Все своє життя вони проводять в смороду, тісноті й духоті. Якщо ви дійсно усвідомили кривавість хутра, то навряд чи зможете спокійно продовжувати щодня надягати на себе кілька сотень трупів. Що ж робити з шубою після відмови від хутра? Зарубіжні активісти часто практикують передачу старого одягу бездомним і людям в складних життєвих обставинах, а також поділяють думку про можливість продажу шуби. По-перше, ви стримаєте попит на нові вироби, а по-друге, зможете передати частину прибутку в організації, які займаються порятунком тварин. Про красу і естетику хутряних виробів можна довго сперечатися. Хутро носили печерні люди, але за однієї причини – у них не було вибору. У сучасному ж світі, завдяки новим розробкам і технологіям, можна знайти альтернативу з штучно хутра, екошкіри з синтепону або флісу. Всупереч аргументам адептів натурального хутра, зимовий одяг з синтетичних матеріалів цілком може бути легким, непромокаючим, непродуваємим, при цьому зберігати еластичність і м'якість при будь-якому морозі. Отже, мітинг на підтримку заборони виробництва хутра в Україні відбудеться вже завтра, 3 липня, в столиці. Під стінами Верховної Ради України виступлять зоозахисники, екологи, активісти, противники одягу з хутра. Вони вимагатимуть від депутатів Верховної Ради запобігти екологічній катастрофі, врятувати тварини, посилити покарання для тих, хто йде проти природи. У Європі вже давно триває процес законодавчої заборони виробництва хутра. Своє «ні», шубам вже сказали країни Великобританії, Чехія, Австрія, Сербія, Нідерланди, Хорватія, Словенія, Македонія, вже Люксембург, як зауважив наш гість. Наскільки ж реально Україні перейняти цей приклад і досвід, і чим ми ризикуємо, якщо не підтримуватимемо світову тенденцію відмови від шуб? Отже, давайте про це поговоримо із Павлом Вишебабою, координатором кампанії за заборону виробництва хутра в Україні та посланцем доброї волі програм розвитку ООН в Україні. Павло, доброго ранку. Вже доброго з вами ранку. За кадром поговорили. І поговорили так. Я, наприклад, вам чесно скажу, у мене є ось така маленька шубка, яку я одягаю, можливо, раз на рік, коли дуже холодно. Ну, в принципі, я просто не люблю хутряні вироби. Мені здається, що вони із там дівчину перетворюють на тьотю.
Ну, як то, ну, не знаю, це особиста моя думка, я не категорична у цьому питанні, ну, тому що Європа просто до цього йшла, і так історично склалося, що на наших теренах було холодно, і крім хутра, наші пращури не мали чим себе утеплити. Тому хутро – це історично, так, потім це вже ознака престижу була, статків і так далі. Павло, розкажіть, будь ласка, про мітинг, який відбудеться завтра, і скільки вже охочих виявило прийти, наскільки реально в країні досягти відмови від хутра, ми всі знаємо, в якій кількості наші співвітчизниці, і навіть співвітчизники інколи, носять хутро. Я вважаю, що це цілком реально, тим більше, що у нас зараз не такий великий вибір. В усіх європейських країнах триває процес законодавчої заборони виробництва хутра. І через це виробники хутра масово окупують територію України, переміщають сюди виробництво. Сюди. Так, а вони дуже шкідливі, саме тому це один з аспектів, чому забороняються на теренах Європи, тому що за оцінкою Світового банку хутрове виробництво входить до п'ятірки найбільш шкідливих виробництв з точки зору забруднення довкілля токсичними важкими металами. Отже, це не тільки тваринам шкодить, а й людям. Безумовно. Місцевим мешканцям нещодавно я відвідав селище Сінгури Житомирської області, де вже працюють голландська звіроферма. Все селище проти, вони організовували там страйк, громадські слухання, не дозволили збільшити виробництво, тому що це сморід, тому що це забруднюється водойми, тому що гній, послід, сеча скидується на поля, і ці поля втрачають родючість. Також колодязі міліють, велика кількість губних наслідків для довкілля насамперед пов'язана з великою кількістю відходів, тому що це близько, одна маленька ферма продукує близько 500 тисяч кілограмів, вибачте, фекалій на рік. Ого. Так? Куди... Тим більше ми знаємо, що вони не розкладаються, що касається тваринних екскрементів, вони шкодять саме ґрунтові. І в чому є ще небезпека, саме в хутровому виробництві використовується багато антибіотиків, щоб тварини не заражали одне одну, і тому часто в цих відходах є бактерії та віруси стійкі до антибіотиків, небезпечні для людей, H1N1, тому приклад, це вірус, який вийшов з промислового тваринництва, і вже уніс там мільйони життів. Це так званий свинячий грип, як то кажуть, так, я уточнюю. Просто. Абсолютно вірно, таких вірусів є багато, це відомо, насправді їх багато. Це віруси, які стійкі до антибіотиків, тому що половина антибіотиків на планеті виробляється для потреб саме тваринництва. Ну, а віруси не дурні, вони починають мутувати і заражати все навколо, навіть з антибіотиками. Отже, скажіть, будь ласка, це ми зараз про хутро говоримо. Якщо ви говорите про вироби зі шкіри, наприклад, це не таке виробництво шкідливе? В виробах зі шкіри також використовуються токсичні коктейлі, формальдегід, хром, як в випадку з хутром, що також шкідливий для шляхів дихання. До речі, от мешканці Сінгурів Житомирської області розповідають, що місцеві жителі більше 2 місяців там не працюють. Страшні головні болі, сморід, неможливо працювати саме тому, що багато токсичних металів. Ну, ви будете також мітингувати проти виробів зі шкіри, чи виробів зі шкіри? Ну, давайте все поступово. Спочатку хутрове виробництво забороняється в Європі. Це зараз дуже нагальна проблема в Україні, тому що вони переміщають сюди виробництво, намагаються відкрити якомога більше. Отже, їх заборона виявилася нашою проблемою. Абсолютно. Аби вона не переросла в таку масштабну проблему, ми маємо також це заборонити у нас. А скажіть, ну, наскільки це реально? Я вас розумію, зараз я так знаходжуся в нейтралітеті, тому що, ну, я глибоко не знаю цієї проблеми, так, настільки, наскільки знаєте її ви. Мені здається, що більшість наших громадян, наших глядачів також не знають всю глибину ось цієї проблеми, що виявляється, це не тільки боротьба за тварин, яких вбивають для того, щоб зробити там шубу, жильотку чи ще щось, але це наша проблема, а виявляється, нас теж вбиває хутро. Ви абсолютно праві, я також відвідав селище Квітневе Коростишівського району, де планується відкриття данської звіроферми. Мешканці геть не розуміють питань. Вони не розуміють, по-перше, навіть не знають, яка ферма буде відкриватися. Ферма і ферма, їх це не цікавить.
Це тут відверто треба зізнатися. Їх цікавий чемпіонат світу з футболу, так, і це все, про що вони були готові говорити. І цим хочуть скористатися саме цією несвідомістю громадськості, хочуть скористатися бізнесмени з Європи. Ось тут парламент, як все ж таки еліта, яка не яка, але інтелектуальна еліта нації, да, законодавча, вони мають. Тут, ну, знаєте, не позаду народу, а попереду народу і розуміти цю небезпеку. Ну, і ми хочемо їх трошки, знаєте, підсунути до цього. Ну, знаєш, дуже-дуже хочеться, щоб ми це посунули. Я досить скептично до цього ставлюся. Я зараз пригадую, скільки там, наприклад, народних обраниць використовує хутро у своєму гардеробі. І чи реально це буде, можливо, ну, не відразу приймуть закон про заборону там хутра, можливо, якісь обмеження приймуть. І чи є вже написана пропозиція цього закону саме у вас? Так, у нас закон про законодавчу заборону в розробці. Ми хочемо, щоб співавторами стали народні депутати, тому ми запрошуємо їх до співпраці. Нам не потрібні там ні наші прізвища, ні лаври, нам треба закон. Тому завтра ми також будемо звертатися до депутатів, щоб вони разом з нами його дописали, поставили свої прекрасні прізвища і переможно його прийняли. Всі лаври ми з радістю віддамо їм. Скажіть, а ви вже розмовляли, ну, з якимись там народними депутатами, так, які вас саме підтримують? Так, є такі депутати. Наразі немає підтримки, загалом немає розуміння цієї проблеми в парламенті. Саме тому і ті депутати, до яких ми зверталися, радять. Приходять і під стіни парламенту, трясти депутатів, да, умовно. І пояснювати їм проблеми, пояснювати, що цим не займається не один Павло, Катя, Петя і так далі, а що це проблема, яку розуміють якась кількість українців, її треба зупинити. Яка кількість завтра прийде на мітинг проти виробництва хутра в Україні? Неможливо передбачити. У нас є охоплення. Про мітинг дізналися в соцмережах близько 200 тисяч людей. Це те, що дізналися. Скільки прийде, ми завтра подивимося. Я думаю, що робочий день, вівторок, але депутати не можуть підлаштуватися під мітингарів. Тому і там вихідний день прийти, біля метро зустрітися. Ні, тому ми йдемо в робочий день, ми відкладаємо свої справи. Тому скільки людей готові на це вже, якщо це буде декілька десятків, це добре. Якщо це буде декілька сотень, я вважаю, що це буде перемога і дуже гарний мітинг. Вже те, що таке сотні тисяч людей дізналися про мітинг, це вже результат цього мітингу, це інформування населення про проблему. Отже, ну що ж, до нашої розмови прямо зараз долучається український письменник Любко Дереш. Він виступає проти носіння хутра. Любко? Вітаю, колеги. Доброго ранку. Насамперед, питання хутра є, скоріше, частковим питанням нашого загального ставлення до тварин. І воно важливе, але треба розуміти в цілому ситуацію. Тому що цивілізованість, я вважаю, означає те, що ми розуміємо, хто є по-справжньому слабким і беззахисним, і хто потребує захисту нашого. Тобто наша розумність, як така, якою ми вихваляємося, вона повинна включати те, що ми турбуємося про тварин, які, ну, направду є нашими меншими братами. Так? Якщо в сім'ї є діти, які більш розумні і менш розумні, ми не намагаємося їх відділити. Так? Ми любимо і тих, і інших. Просто розуміємо, що хтось більш кмітливий, хтось менш кмітливий. І в даному випадку тварини також наділені свідомістю, також є розумними, просто наділені цим в меншій мірі. І з нашого боку, як більш свідомих, більш відповідальних істот, повинна йти захист і турбота про них, не менше, ніж про інших членів суспільства. І заборона хутра, я вважаю, це дуже хороший, дуже важливий крок для того, аби в цілому розширити нашу сферу відповідальності і свідомості по відношенню до тварин, до навколишнього середовища. Скажіть, а чи будете ви завтра присутні на мітингу під Верховною Радою? Я не впевнений, що я буду, але я обов'язково зроблю репости у себе на сторінках в соцмережах і всіляко, як це можливо, буду підтримувати інформаційно.
Скажіть, як на вашу думку можна вирішити питання масового вбивства тварин в Україні і ось ці переміщення європейських виробництв хутра на терени нашої держави? Ну, гадаю, що Павло Вишебаба і товариші, що вони стоять на правильному шляху, що насамперед потрібно інформувати про шкідливі наслідки такого виробництва для України, тому що українці добре розуміються на економічних показниках і зможуть зрозуміти мову цифр і мову негативних екологічних тенденцій. Отже, насамперед, це інформування про негативні впливи такого виробництва. А друге, це якась позитивна освіта, коли ми розповідаємо громадянам про те, як можна обходитися без хутра, чи, якщо ширше говорити, без того, аби здійснити насильство над тваринами, в тому числі використовуючи м'ясо їхнє в їжу, так, їхні хутра, чи так чи інакше. Отже, Люко, ви взагалом за відмову не тільки від хутра, але й від м'яса, і від молока, можливо, я не знаю. Тобто повністю, люди людьми, тварини тваринами. Йдеться не про хутро, йдеться не про молоко, йдеться про відмову від насильства, в першу чергу, над тваринами. Тому що можна використовувати молоко, наприклад, в корів, якщо ми знаємо, що їх не будуть вбивати, так? Є цілий напрямок молочного фермерства ненасильницького. І в цьому немає нічого поганого, так само, як ненасильницьке бджільництво. Проблема ще раз в тому, що ми здійснюємо насильство над тими, хто теж володіє свідомістю. Зрозуміло. Дякуємо вам. Дякуємо, Любко Дереш був з нами на прямому зв'язку. І в студії у нас Павло Вишебаба. Він нам розповів, говорили про заборону хутра. Завтра під стінами Верховної Ради відбудеться мітинг за прийняття закону щодо відмови повністю хутряного виробництва на теренах нашої держави. І дійсно для мене було новиною, що європейські виробництва країн, де вже заборонили виробництво хутра, приносяться в Україну. І наносять дуже велику шкоду оточуючому середовищу, а саме нашим ґрунтам, нашому повітрю. Отже, якщо ви маєте таку саму позицію, доєднуйтеся завтра, приходьте о котрій годині? О 9:30 зустрічаємося під Верховною Радою, звертаємося до депутатів, які йдуть на роботу. Отже, дякую, Павло Вишебаба був разом з нами.